Анна Маковійчук, студентка. Рік тому дізналася про філософію Zero Waste – нуль відходів та зацікавилась екологією. Зараз працює над дипломним проектом «Миколаїв екологічний» та має свій інтернет-магазинчик екотоварів. Аня, добрий ранок. Як в тебе настрій, як в тебе справи? Супер, чудово. Як тобі попередній сюжет? Так, ти його з нами трошки подивилась. Чи має наші колеги рацію? Все вони правильно розказали? Ну так, дуже круто, детально, що сміття має сортуватися на декілька фракцій. Не так, ну, я маю на увазі, немає такого пункту в Миколаєві, саме такої глибокого сортування. Окремі пункти приймають там, ну, лише те, що там найбільш поширене, це скло. Ну, нам такого явно не вистачає. Ну, ми бачили, там пластик ділиться, їх там майже більше 5 точно категорій, папір на 3 ділиться. Да. Ну, у нас такого. А взагалі, як у нас в Миколаєві з пунктами переробки вторинної сировини? Ой, та, ми знаємо, що ти цю тему досліджувала, навіть написала статтю. І, ну, власне, ми підійшли до твоєї дипломної роботи. Так. Ця стаття моя, вона містить 13 пунктів прийому вторсировини. Я впевнена, що їх набагато більше в Миколаєві. Але всі вони, в принципі, плюс-мінус приймають одне те саме. Це ПЕТ-пляшки, поліетиленову плівку, ну, щоб обгортати там якісь речі. І з пластику це, в принципі, все. Тобто, якщо взагалі є 7 маркувань основних для пластику, то в Миколаєві приймають, можна сказати, лише 2. Тобто, насправді, якщо людина хоче почати сортувати сміття в Миколаєві, настільки, скажімо так, заморачуватись, як ми бачили, роблять у Ужгороді, ну, в принципі, немає сенсу. Ну, грубо кажучи, так? Це неможливо, тому що, ну, навіть якщо ти будеш сортувати, ти не будеш мати, куди це здати. Так, я думаю, насправді так, у нас дефіцит ось цієї інформації, що людина, наприклад, буде думати, що це ось один пластик, а він виявиться іншого типу. Ну, насправді, ти коли приходиш до пункту прийому, вони кажуть, ні, ми це не приймаємо, і ти просто стоїш і, ну, не знаєш. І йдеш цим пластиком назад додому. Да, на смітник все. Ти казала, що ти у твоєму дослідженні розбирається 13, так, пунктів? Да. В Миколаєві, я знаю, 2 є на Намиві, десь близько 2 в Жовтневому, в Богоявленському. Потім, ну, можна сказати, що майже в усіх районах є пункти прийому. Да. А скільки за масою? Чи є якісь обмеження, можливо? Ні, обмежень немає. Тобто я можу навіть з цілою тачанкою такою, так, або з кравчучкою приїхати. І що, Денис тоді стане олігархом? Ні. Ми просто на ефірах на радіо, до нас доволі часто приходила Анна Ганжу, радниця міського голови. І ми знаємо, що Миколаїв є першим містом в Україні, де всі школи долучилися до програми Zero Waste, переробки сміття. Вони здають сміття. І Аня неодноразово повторила, що вони з цього мають певні кошти, які вони потім витрачають на свої там якісь шкільні потреби. Ну, насправді, якщо в великих об'ємах, то це справді воно, ну, чогось варте. Тобто, якщо Але насправді є багато досліджень, де вказано, що це не прибутковий бізнес. Ні, насправді це дуже прибутковий. Це прибутковий, так. Тому ми знаємо, що в Швейцарії це приносить доволі прибутковий. Тому, друзі, ну, це якраз і мотивація. Я говорю зараз за Україну. Це якраз і мотивація для вас. Якщо ви хочете відкрити якийсь бізнес, так ось це допомагає природі. Але пам'ятайте і про свої копійки. Що треба вкладати? Ну так, цікаво, що вторсировину з України закуповують країни Євросоюзу, тому що ми якби не можемо її переробляти, а їм, ну, це справді вигідно. У якому взагалі стані ось ці пункти прийому? І як часто вони відкриті, чи все ж таки частіше вони зачинені? В неділю 100% не працюють, деякі, можливо, і суботу. Працюють зазвичай вранці, там з 8-ї і, ну, до 16-ї, напевно, максимум. Тобто зранку треба ходити. В якому стані? Ну, Бажати кращого, я сказати правду. Я, чесно, боялася туди ходити. Ну,
Я не знала, які люди там працюють, я не знала, яка там атмосфера. Але... Які люди туди приходять. Да, які люди туди приходять, кого ти там можеш зустріти. Але насправді все краще, ніж я уявляла собі в голові. Тобто там працюють, в принципі, адекватні люди, з якими можна поговорити. Я там навіть запитувала, а ходять такі там, ну, як я? Ну, кажуть, так, приходять, свідомі, є такі люди все-таки в Миколаєві. Аню, давай ми зробимо такий невеличкий гайд, як почати сортувати сміття для того, щоб не робити, ми бачимо так, можливо, це було б і корисно, розподіляти сміття на ось такі от купу фракцій, як це роблять в Ужгороді, так? Угу. Більше 5 видів пластику, 3 види паперу. Давай зробимо такий невеличкий гайд, що робити, якщо людина в Миколаєві хоче сортувати сміття з нашими миколаївськими реаліями. На які фракції потрібно все це розподіляти? Я думаю, тут варто ще зазначити, з чого розпочала саме ти, тому що так буде легше. Ну, в принципі, я і розпочала з того, що ось на основній фракції це в мене був папір. Тобто в Миколаєві, ну, ми не розділяємо там паперовий мікс, картон, папір. Ось це просто все йде в одну кучу. Чеки, головне, що це не папір, тому що вони як пропитані бисфенолом А, і це є якби небезпечна речовина. І якщо тобто чеки, не сорту, не переробляються, так. Потім ПЕТ-пляшки. Але насправді мало хто про це знає. Якщо людина сортує сміття і вона саме збирає макулатуру, то чеки вона так само відправляє туди. Тобто цього не потрібно робити? Не потрібно, так. З папіром, в принципі, все легко, тобто ну, тут немає ніяких нюансів, все до кучі і все. Потім ПЕТ-пляшки, але я знаю, що в багатьох цих дворах стоять контейнери, і, в принципі, можна, ну, якби не сортувати вдома, а, ну, виносити. Просто викидувати пляшки. Головне, ну, я постійно помічаю, що люди кидають туди все, що не потрібно, тобто там чітко написано, що ПЕТ-пляшки з-під води. Люди кидають з-під молока білий, він не підходить, на жаль. Ну, тобто, по суті, марна робота. Так, з хімічними, там, наприклад, якась рідина. Так, з-під миючих засобів це також не підходить. Лише вода? Лише вода і алюмінієві, і жестяні банки також вони туди приймають. Тобто скло, тетрапаки, туди, ну, все не викидається. Я бачу, до речі, в центрі Миколаєва стояли два контейнери. Один був для ПЕТ-пляшок, інший для скла. Є у нас і таке? Є. Я також бачила, що є загальний контейнер, там кидають туди скло, флакони, тетрапак і ще щось. І ну, я не знаю, як це точно працює, чи воно перероблюється, але це є десь в районі сухого фонтану, я бачила такі контейнери. Ти щодня сортуєш сміття вдома? Давайте трошки завершимо з фракціями. Так, да. Скло. В принципі, скло все відсортовується, просто є, наприклад, з-під пива вони окремо приймають, там поштучно, і все інше скло, воно просто йде як склобій. Ось плівка стрейч, я вже про неї казала. Ну і, в принципі, напевно, це все, що можна відсортувати в Миколаєві. Тобто шуршики всякі, там від круп, поліетиленові пакети, в мене особисто це все не приймали. Тетрапаки я викидала ось в такі контейнери, тому що в пунктах прийому їх також не приймають. Щодо батарейок і лампочок, то... Є пункти прийому, але невідомо, коли вони потім йдуть. Так. Да. Тобто є в Миколаєві організація батарейки на утиль, але я запитувала у них, що вони з ними роблять далі, вони просто в них зберігаються. Ось, тому що вони не знають, куди їх далі відвозити, і жодна батарейка з Миколаєва, з України не була перероблена навіть ще. Дійсно? Так, тому що в Україні немає таких. Тобто вони у нас поки десь на якомусь міфічному складі. Ось такі от реалії ми маємо, друзі. Дійсно, ми бачимо, що навіть якщо людина захоче, так, як нам показали колеги з Ужгорода, сортувати сміття прямо настільки, щоб це було все, скажімо так, по ГОСТу, вона стикається з такими от реаліями, але все ж таки ми знаємо, що ось, наприклад, і Ані, так, і вона нам розповіла, як це можна робити. Все ж таки, якщо у вас є бажання, ви можете долучитися. Аню, як часто ти ось все ж таки повторюєш своє запитання, так, ось сміття, ось ці відходи сортуєш?
насправді все, що потрапляє в руки, я так несу його до сміття, я згадую так, а це може бути відсортовано чи ні. І тільки потім, ну, тому що немає сенсу там, взагалі хочеться нагадати, що сортування, воно починається з супермаркету. Коли ви обираєте якісь продукти, ви одразу можете побачити, чи може ця упаковка бути перероблена. І вже тоді ви вибираєте якісь продукти. Тобто я вже казала, що шуршик з-під круп не перероблюється, можна купувати на вагу. Або в паперовому, так? Або в паперовому, так, на папір, але потім на переробку. Саме. Папір переробляється. Так. Ось. Тому важливо, щоб знати, що саме перероблюється, тому що ну, тягати і зберігати вдома те, що не, в принципі не здатне. То вдома буде склад цілий, так. А то не дуже добре. Аню, дякуємо за візит, дякуємо за практичні поради, не побоюсь цього слова. Що ж, як я вже і казав, якщо є бажання, дійсно у Миколаєві навіть можна щось робити. У нас є пункти прийому вторсировини, тому ласкаво просимо.